СБУ напередодні обшукала київський офіс одного з інтернет-провайдерів WNET. Компанію підозрюють у незаконній передачі даних в окупований Крим і звинувачують у сприянні сепаратизму. За інформацією слідства, через канали зв'язку цього оператора російські спецслужби планували отримати доступ до банківської інформації, даних міжнародних організацій та державних структур, які користувалися послугами цієї компанії. На обладнанні було встановлено спецзасоби, контрольовані ФСБ. Крім того, провайдер не закрив доступ до заборонених російських ресурсів.